Добрий вечір, в ефірі. Студія, репортер. Я Віталій Тхемій. Говоримо про ситуацію в країні, в регіоні. Ви розумієте про що говоримо? Я радий вітати в нашій студії. А, колишнього не повертається язик, казати колишнього губернатора Одещини, а пана Максима Степанова. Вітаю пане Максима! радий вітати ваш в студії в Одесі. До речі, ми регулярно зустрічаємося з паном Максимом. Нинішній очільник Одещини не буває на студії. А проте ми завжди раді пану Степанову. Якими, якою долею сьогодні? Ви в Одесі? Розкажіть, будь ласка, про це. Потім вже будемо говорити про ситуацію боротьбу з коронавірусом в Україні. Ну я приїхав вчора, вчора ввечері, вже в друге половину дня. Я привіз, вдалось мені. Знайти тисячу комплектів, до якого входять е, захисні костюми та захисні маски, і, е, я особисто їх привіз, загрузив просто в свій автомобіль. І привіз для того, щоб передати це, перш за все, е, лікарям та медичному персоналу екстреної медичної допомоги в інфекційну лікарню, в обласну лікарню, тому що я. Впевнений, головне, що ми зараз повинні робити, це забезпечити засобами індивідуального захисту, саме медичний персонал. Тому що, якщо, не дай Боже, почнуть вони вибувати з строю, то це буде і так велика проблема, а так буде просто, просто катастрофа. Тому що от, сама надія зараз на них в боротьбі на коронавірус. Таке питання не тільки цього року, але й та вже за всі роки незалежності ми чуємо, що наші лікарні не досить оснащені необхідним обладнанням. А зараз на порозі епідемії, світової пандемії, знов така проблема, знов ми рахуємо апарати штучної вентиляції легень, знов щось і знов майже нулі. Чому так, так відбувається взагалі? Якщо ми кажемо про. Апарати штучної вентиляції легень то на в звичайних умовах, тобто без пандемії світового масштабу, підкреслю світового масштабу, ми ну, були забезпечені е, повністю цими апаратами штучної вентиляції легень. Я вам приклад наведу. Я вчора був в обласної лікарні із 29 апаратів штучної вентиляції легень, які зараз е, в них знаходяться. Тобто використовується підключені відповідні пацієнти, відповідне пацієнта чи 6 чи 7 апаратів, щоб ми з вами розуміли. Просто не всі розуміють, що це таке, да? Тобто, це апарати, за допомогою якої людина дихає, якщо є відповідний стан. Він використовується при проведенні тих чи інших операцій, або в, якщо є недостатність дихання під час реанімаційних заходів. Зараз безпрецедентна ситуація в цьому світі, і весь світ потребує цих апаратів. Ну, ціна апарата в звичайних умовах в залежності від класу 600-650 тисяч гривень, 700. Ну в залежності від виробника. І ви ж собі уявляєте, ну, якщо ми кажемо, наприклад, про... Одесу, то це 100, 200-300 апаратів, які нам зараз можуть бути необхідні з точки зору захисту. Ну, в, коли в них нема потреби в звичайних умовах, то ну, витрачати 60, 100, 200 мільйонів саме на те, що може колись там буде пандемія, звичайно, ніхто би собі це не дозволяв і ніхто б цього не робив. Але інше питання, чому, а, от в мене просте питання до влади? Те, що буде ця епідемія, потім вже пандемія, як Всемірна Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, буде в світі, ми це було відомо ще в лютому місяці, всередині лютого, коли цей вірус прийшов в європу, коли почалися такі жахливі події в Італії, ми почали бачити, коли по 500, по тисячі людей кожного дня. Почали хворіти і вже було зрозуміло. Вже було зрозуміло, що виробників цих апаратів штучної вентиляції легень, як і виробників засобів індивідуального захисту, в світі не дуже багато. І вже було зрозуміло, що треба терміново закуповувати це обладнання, причому закуповувати на рівні держави, на рівні тодішнього е, Міністерства охорони здоров'я, на рівні тодішнього. Міністерство економічного розвитку, саме на рівні держави укладати державні контракти. те, що зараз виділяються кошти, ми зараз купимо. Я особисто шукав один аб ледь знайшов один апарат штучної вентиляції легень, який я передав нашу інфекційну лікарню. Чому це не робилось? Чому зараз було б більш важливо сідати в санжарах в самоізоляції? А інший міністр економічного розвитку в цей час нам розповідав, що ні-ні, нас економічний вірус не торкнеться, і буде в нас все гаразд. Це він може тільки торкнутися е, ти, туризму ти там і всього решта. Ну, от ми, а зараз ми маємо те, що маємо. Зараз е, всі волонтери, е, всі небайдужі люди. Особисто закуповуються скрізь, де тільки можуть знайти. Але ці можливості зараз обмежені, вони обмежені в світі. Країни-виробники заборонили експорт цього обладнання. Мені здається, що єдина країна, яка зараз є з великою кількістю цих апаратів штучної вентиляції легень, це Китай. Мені не зрозуміло, чому. Пів складу Кабінету міністра вже не знаходяться в Китаї, вже не, не проводять з ними перемовини за будь-які кошти для захисту своїх наших громадян. Нам треба ці апарати. Уже ж нікого нема сумнівів, що е, е, в нас е, кількість захворювань будуть тільки збільшуватися. Ми вже це побачили, що вірус знаходиться всередині нашої країни. А ми і тут важен кож, кожна година, кожен день. Я не розумію цих дій. Ми поговоримо про ситуацію з епідемією, але я хотів би поставити питання щодо. Ну, ми згадали волонтерів, є люди, які зараз допомагають, які там, підвозять лікарів, які підвозять продукти пенсіонерам. Але є інша сторона медалі, як завжди, це люди, які... Я не скажу там, рублять капусту, але я не можу м'якше сказати в цій ситуації. Ми бачимо, ну що таке медична маска. Так, є різні там думки, захищає, не захищає, але є попит. Але ж 80 копійок там, 4 тижні тому і 25, 40, 60 гривень сьогодні. Там. Ті ж там антисептики, санітайзери для рук. Це як взагалі? Хто це може контролювати, ну окрім там, ну совість є там, але ж деяким підприємцям там совість не притаманна, наскільки я розумію? Ну Я з вами повністю погоджуюсь, Це лежить в площині моралі, в площині якогось там стану продавати продавати це. Знаєте, це ж в тому числі купують як звичайні громадяни, в тому числі купують і медичний персонал, так. в яких заробітна плата ну, Нижче вже просто нікуди. Да? Тобто поставили е, лікарів і медичних сестер на таку грань е, взагалі виживання. Е, це теж лежить, тобто, з одного боку, держава не контролює е, ці, ціни на ці товари. Але я вважаю, що в таких умовах це практично стан. Е, ну, е, Нікого не хочу погати, але це практично те, що надзвичайний стан. це Дуже-дуже важливо зараз, тобто наводити лад кроками дуже жорсткими, я б сказав. І я вважаю, що на цей період треба вводити в тому числі і більш жорсткі заходи економічного впливу саме на цінову політику. по такого плану, Матеріалам медичного захисту я пам'ятаю, як тиждень тому президент Володимир Зеленський казав, що там робив попередження таким підприємцям, що не потрібно там заробляти на цій ситуації. Так вони його і почули. Ось що я можу вам ще прокоментувати цієї ситуації. А щодо рішень Кабміну, що до рішень президенту, а, ми живемо під час галь національного карантину. Ну, майже кожні декілька днів змінюються умови, там транспортні обмеження, там взагалі. А, це робиться, ну наскільки я розумію, підтримка є цих дій, але як зробити так, щоб ну, зменшити кількість інфікованих? Як цей карантин, умови карантину повинні відбуватися? От думка лікаря Максима Степана. Ну, тут, мабуть, не тільки думка лікаря, так. мабуть, думка людини. Я вважаю, що я маю дуже великий досвід державного управління. А, більш того, тут то треба просто. Включити мозок і подивитися по в, в, сторонах, що відбувається в інших країнах. А, дякуючи Богу, ми, ми бачимо, вже, що відбувається в Європі. І ми умна, будь-яка розумна людина відразу робить висновки і а, намагається не допустити це в свої країни. Ми бачили, що Італія, яка почала тобто декілька днів, зволик, зволікати. По діях введення карантину, по діях введення обмежувальних е, різних заходів, тобто це ж можна просто по днях подивитися в історію. І це все нагадує зараз, що відбувається в Україні. Я вважаю, що тобто, ці межі е, щодо е, жорсткості цих заходів от в цих умовах просто не існує, ще дивлячись на те, що наша Система охорони здоров'я просто банальна, в деяких випадках не готова. Тому який вихід? Вихід дуже простий. Треба ввести дуже розумний і дуже швидко, заходи, заходи, які б відповідали ситуації, яка є. Ситуація дуже важка, в тому числі заходи такого плану, як вводив в Китай на початку цієї епідемії. Це єдина країна, яка не зволікала з, з заходами. Вони відразу брали взяли спочатку в кільце міста Ухань, потім взяли в кільце повністю всю провінцію Хубей. І зараз, вже в, на, в материковому Китаї, де мешкає півтора мільярда людей, жодного випадку вчора не було зареєстровано. Вновь і інфікованої людини. Але в тому числі при введенні цих заходів, треба чітко розуміти, що робити з забезпеченням продуктами харчування, особливо найбільш вразливою категорією від цього вірусу пенсіонерів і людей 70, людей, які хворіють на хронічне захворювання, людей, які в тому числі. Повинне відвідувати ту чи іншу лікарню, наприклад, хвори на гемодіаліз. Вони просто повинні це відвідувати. Але всі по тобто треба ввести жорсткий карантин по всій країні з урахуванням того, що не готова наша медицина. І я наголошую: я ніколи не панікував, ніколи не був панікюром, але я наголошую на тому. Що, дивлячись на те, як ми готові, що зараз відбувається, що відбувається в тому числі в Європі, тобто спочатку Італія, зараз Іспанія, Німеччина, Франція. До цього не готова жодна країна. Ми повинні зробити висновки цього терміново, терміново. Щодо транспорту громадського, є вже декілька там днів такі міри, як називаю, полуміри, там по 10, там, людей там, в тролейбус, трамвай, автобус. Може, взагалі е, обмежити там, громадський транспорт? Так, ну от я вчора їхав так. по Одесі, дивився на останов. Так. З одного боку, в нас є обмеження щодо 10 е, людей, які знаходяться безпосередньо в маршрутному таксі. Правильно, в е, маршрутці. З іншого боку, вони всі стоять на цій е... зупинці. зупинці, всі отак плотненько стоять. Ну, скажіть, будь ласка, ну це не може бути заходами карантину. Я це вже говорю як людина, яка свого часу вивчала епідеміологію. Да? Тому я ж кажу: коли є заходи щодо безпосереднього обов'язкового перебування вдома, вихід із дома виключно. За е, погодженням з відповідними, тобто е, органами влади, які забезпечують проведення цього карантину, з е, чіткою причиною виходу. Ну так як це відбувається зараз в Італії, так, так як це зараз відбувається в Австрії, як це зараз відбувається в Іспанії. Комендантські години там посеред... там, ну, там Ні, питання ну, не, не вважаю, в комендантській не години. Тобто, людина просто треба Дозу. Тобто, нам Документ. треба це зупинити. Тому що якщо ми це не зупинимо, цей вірус він надто такий агресивний і він максимально швидко передається. І коли ми почнемо це зупиняти, там вже є 14 діб ще інку... до 14 діб інкубаційного періоду. Коли ми почнемо це зупиняти на етапи до додавання по 100-200 людей в день, які захворіли на коронавірус, то буде вже пізно. Це робити треба терміново. Мені здається, що треба терміново вводити е, надзвичайну ситуацію в всій країні, терміново вводити відповідний карантинний час. Одночасно передбачивши, яким чином ми будемо е, все, що стосується: е, Продуктів харчування, яким чином забезпечувати, яким чином забезпечувати літніх людей, що робити з медициною, не пов'язаними з коронавірусами, з ургентною допомогою, яким чином, в яких лікарнях це все буде відбуватися, як будуть маршрутизація? Тобто, це вся вертикаль влади, починаючи від центральної влади і закінчуючи е місцевою владою, повинна все це зробити. У нас досі це не зроблено, ну, в нас не забезпечені лікарі відповідними засобами індивідуального захисту. Це все питання, які, яке потрібно терміново вирішувати. Ще питання щодо медицини, це на потім поставлю. Ми пам'ятаємо, і ви згадували там Санжари, як здорові люди з Китаю прилетіли, їх зустріли, ізолювали. Зараз, коли сказав президент, що Кожен українець повернеться додому. Що відбувається зараз? Сотнями, тисячами літаки е, садяться там в Києві, у Львові, там, в Одесі. А потім що з цими людьми, які там, летять, в тому числі з Німеччини, там, з інших країн, е, нам влада каже, ну буде самоізоляція. Тобто, ми повинні там, повірити на слово цим людям. Вони 14 діб відсидяться додому. Я не можу повірити в це, вибачте. Потрібна також да, ізоляція на уровні держави, кудись там повезти людей, щоб вони пережили ці 14 днів. Ми цього не бачимо. І в мене таке, є таке перечуття якщо, страху. Якщо ми вводимо відповідні карантинні заходи, заходи такого епідеміологічного захисту, те, що я казав, те, що я вище казав, то тоді ці люди, які повертаються, вони просто не можуть, якщо є такі правила, не знаходитися в самоізоляції, бо ну, вони просто не вийдуть з квартири, якщо ці всі є правила для усіх. Тобто тоді це дуже легко виконати і дуже легко проконтролювати. А ну, якщо так просто, то. Прилетіли, температуру поміряли, ну там, хочеш, виходь, хочеш, не виходь. Чого я не розумію? Це може бути такою вибухівкою повільнення, повільнення такої дії. А потім може бути вже запізнення. Я Дуже детально вивчаю всі, яким чином відбувається захворювання на коронавірус, яка симптоматика. В 80% людей він проходить не в тяжкій формі. Тобто є підвищена температура, але наптом нема лихорадки. І зрозуміло, коли вони прилітають, вони просто, ну, звичайно, людина, будь-яка людина, це абсолютно нормально, він хоче повернутися додому. І просто випивши парацетамол або панадол, той же самий парацетамол, в нього не буде температури при вимірюванні на кордоні. Ну Це елементарно, це, це всім, всім зрозуміло. Але він, є, він може бути хворим. На... Коронавірус, тому якщо в державі є відповідні заходи, і людина просто вимушена, в нього нема іншого випадку, щоб знаходитися вдома. Окрім того, якщо ти знаєш, які люди повернулися, і що він в будь-якому випадку повинен знаходитися вдома, але ти, як держава, повинен його забезпечити відповідно перебування його вдома. Елементарно в нього повинна бути. Їжа, в нього повинні бути медикаменти, якщо йому це потрібно, в нього повинен бути зв'язок з лікарем, якщо йому буде це потрібно, тобто гарячі лінії, ну, тобто все це потрібно робити. Простий приклад. В нас є, Я знаю, що в місті Одеса вже організували гарячу лінію по коронавірусу. Мені, наприклад, не зрозуміло, В нас є обласний центр телемедицини, Ну, не просто це обласний центр. В нас є система телемедицини, яка працює скрізь в цій області. Єдина область в країні, де повністю завершена система телемедицини. Мені не зрозуміло, чому не розгортається цей консультативний центр, який може користуватися. Всіми заходами зв'язку, і телефоном, і е, всіми месенджерами, і будь-які засоби інтернету, чому не розгортається цей центр? Ну його тільки розгортати пару днів. Тобто сьогодні дав завдання, ну через пару днів він в тебе буде. Що ми чекаємо? Що ми чекаємо, будь-яка людина, головна умова, якщо в тебе є відповідно симптоми, які відповідають коронавірусу, людина повинна знаходитися вдома під відповідним моніторингом, наглядом лікаря, якщо він не в важкому стані. Головне умова, щоб він знаходився в карантині, щоб він не виходив, нікого не заражував. От що чекаємо, що потрібно зробити, щоб вони почали це розгортати. Можливо, колеги не знають, що таке було там на про при попередниках. При попередниках було, але дійсно так ну питання сушне. А пане Максиме, ми говоримо про те, що а, лікарів немає там необхідного. А, про що це говорить? Я чув, що були відверто кажучи, такі наїзди на колишнього міністра. Ну не колишнього пані пані Скалецько, я маю на увазі там Оляну Супрун. Говорили, що вона розвалила медицину. На інших міністрів були дорікання. це говорить про те, що кожен міністр, який приходив, він нічого не робив корисного для Дивіться, Ніхто не закуповував десятками мільйонів ці засоби індивідуального захисту. Цьому не було жодної потреби більш того. Ми ж з вами бачимо, що така пандемія це вперше на нашій пам'яті. Пандемія, яка ще має відповідне економічне наслідки. Тобто, всі зв'язки економічного характеру, які стосуються певних видів товару, вони просто розірвані. Тобто країни забороняє експорт. Такого не було ніколи. Передбачити це просто ніхто не міг, це неможливо. Тому завжди було розуміння, що повинна бути певна інзе, да, на випадок початку, спалаху якоїсь епідемії в країни, а все решта, можливо, бути, ми живемо в глобальному світі. Будь-який товар, треба, можливо, доставити дуже-дуже швидко. Але реагування, коли це почалося, от його просто не існувало, його не було. Ми чули як мантру, що в нас все в порядку. Ми готові. А зараз ми побачили, що ми не готові. Тому зараз треба це все наганяти. Дякую, пане Максиме. Досить така змістовна, як завжди, розмова. Я бажаю успіхів вам і в боротьбі взагалі в нашій країні в цій нелегкій не боротьбі. Прижайте ще до нас з добрими Дякую. новинами. Успіхів вам, вашим колегам і, взагалі, Одещині, також. Дякую дуже головне, щоб ми всі були здорові. Я впевнений, що ми все переможемо. Приєднуйся до вас з вами. Був Віталій Тхемій. Бережіть себе до наступних зустрічей в ефірі.